Леся Українка. Поема «Одержим». Він їм простив. Він їм усім простив. Вони те чули, і навіки вічні його слова потіхою їм будуть. А тільки я непрощена зосталась, бо я не можу їм простить за нього. Я всіх і все ненавиджу за нього. І ворогів, і друзів, і юрбу. От той народ безглуздий, що кричав: «Розпни його! Розпни!» І той закон людський, що допустив невинно згинуть. І той закон небесний, що за гріх безумних поколінь вимагає страждань, крові, смерті соромної того, хто всіх любив і всім прощав. Умер він, зраджений землею і небом, як завжди, одинокий. А тепер я тут сижу, як завжди, одинока. Даремні сльози лю і проклинаю все те, що він любив. І з кожним словом все більш надію трачу на рятунок. І вічно, вічно буду одинока на сьому і на тому світі. Так, ніколи не скінчиться темна туга, і вічно буде жаль палити серце. Тут завтра прийдуть ті прихильні друзі, що тричі одрікалися од нього, і та родина, що ніколи в ньому не бачила пророка, прийдуть, зіймуть його з хреста. Бо вже ж він не живий і більше мучитись за них не може. Покроплять млявими слізьми і лагідно сповють у хусти, понесуть під наглядом ворожих вояків, сховають у печері і розійдуться. А може, потім зійдуться докупи, тепленьким словом згадувати того, про кого за життя так мало дбали. Ох, як би я хотіла кинуть отрутними словами їм в обличчя, немов гарячим приском, хай би очі їм випекло. Ті очі безсоромні, що сміли тут дивитися на муку того, чийого всі не варт мізинця. Я знаю, що якби з'явилась я ненавистю спотворена в обличчі, вони жахнулись би і запитали: «Яке тобі до всіх нас діло, жінко?» І я на те, що я на те сказала б? Я б мусила мовчати, бо ненависть не має голосу на поминках того, хто всіх любив і всім прощав. Ой, горе! В той час, як всі громадою зберуться згадать того, кого я так любила, я буду всім чужа і одинока. Не признана ніким, бо сам Месія не визнавав мене. О, Сине Божий, нехай в моїм житті все неправда. Та вір мені, що я тебе любила. Чи ти гадав, я не зреклась себе? Зреклась! Я прокляла себе і душу, ту душу, що не хотів прийняти Месія собі за жертву. Те, що більше горе, як не могти вітати ця друга душа.